Друзі, ми повертаємося у студію «Файного ранку», продовжуємо бадьоре прокидання. І як ви вже знаєте, що з понеділка ми присвячуємо теми в нашій студії різноманітним районним центрам, зокрема, активним громадам районних центрів. Саме 7 березня проєкт «Zero Waste School» оголосив про відбір 100 найкращих шкіл, які подавали свої заявки стосовно покращення екологічної ситуації у малих місцевих пунктах, у малих, зокрема, населених пунктах. І загальноосвітня школа перших і других ступенів номер 2 міста Ланівці саме війшла у цей перелік, де вона, зокрема, де представники цієї школи, зокрема вчителі та учні, їздили на цей семінар і тепер впроваджують свої знання у місті Ланівці. І ми раді вітати в Ланівцях, знову ж таки, хтось мені дзвонить, вітати в Ланівці, з Лановець. Бачиш, я починаю хвилюватися, коли свої приїжджають. Вчителі загальноосвітньої школи номер 2 перших і третіх ступенів – це Мирослава Андріївна Кноль, Мирослава Романівна Яцинтюк, а також учнів цієї школи Олесь, Мар'яна та Юля. Доброго ранку, раді вас бачити. Хочемо одразу почати власне з цього проєкту, який відбувався, тренінгу, який відбувався в Києві, 3 дні. Розкажіть, для чого він був покликаний, які головні нюанси і аспекти були там впроваджені, і на що потрібно було зробити загальний акцент, коли ви повернулися в Ланівці? Можливо, я почну? Як бажаєте? Ну, ми були дуже раді тим, що ми попали дійсно в сотню оцих шкіл України. І хочу сказати, що заявку подавали на участь в цьому проєкті 1098 шкіл. Це дуже багато. Тому ми були надзвичайно раді, здивовані, тому що ця заявка нами була подана уже вдруге. І перш ніж потрапити на цей проєкт, нам потрібно було заповнити, звичайно, що заявку і відзняти відео. Відео нашої команди, і в якому ми мали розказати про те, що ми хочемо, як ми бачимо, і саме це стосується екологічної ситуації в нашій громаді, в районі, в області і взагалі по всій Україні. От, і нашим головним завданням було навчити людей, а саме наше локальне населення, сортувати сміття. А отже, ми в Києві розробляли свій план дій. Коли приїхали в Ланівці, ми зразу ж почали потрішки його реалізовувати. І в вересні вже маємо провести 2-денний тренінг також на тему екології, для того, щоб населення було свідоме про екологічні проблеми в нашому місті і щоб якось їх усунути. З нами ще з Кременця була команда також, і ще 2 команди з Тернопільської області в інші заїзди попали, то ми 4 команди. Ви насправді сказали про те, що ви писали таку карту проєкту, так, свого власного, і згадували про команду. Це вся команда зараз присутня у студії, чи не вся? То тільки ті, що їздили. Це тільки організатори, і це саме ті, які ми саме були на цьому тренінгу в Києві. Це дуже цікаво той момент, що учні і вчителі функціонують і працюють разом на рівних, я так розумію. Це Там якраз оце в Києві так було важливо, щоб спільна була робота. І хочемо сказати, подякувати організаторам. Саме цей проект організований благодійною організацією братів Кличків за підтримки Кока-Кола. Настільки було приємно, настільки було дружньо, настільки було весело проведених оцих 3 дні, що ми навіть не відчули про те, що графік нас починався з 8 години ранку і закінчився майже половина 10-ї вечора. От, ну, по-перше, проживали ми в дуже гарних умовах, в дуже гарному готелі, от, але настільки насичена і дуже весела і цікава була програма. От. Якщо говорити про план, от, загалом цей проект стосується от, малих містин, ну, от, малих населених пунктів, якщо говорити, Тернопіль, Львів, Київ, все, в принципі, з сортуванням сміття вже на такому більш зрозумілому рівні, так, і люди, звичайно, з різноманітними все ж таки проблемами, але погоджуються на сортування сміття. В Ланівцях поки що, наскільки мені не зраджує пам'ять, з цим не все так райдужно, ну, як і в більшості малих населених пунктів. Так, і, зокрема, як на які важливі моменти саме в малих містах потрібно звертати увагу не лише з сортуванням сміття, загалом з екологічної ситуації. Чи достатньо смітників, чи загалом незабруднені водойми. Ну, от що, зокрема, от в населеному пункті в Ланівцях потрібно як найперше звернути увагу?
Частково вже багато зробили. Взагалі наша влада дуже підтримує нас в цьому питанні, допомагає нам. У нас велика кількість сміттєвих баків на вулицях. Просто наша головна проблема і наше завдання – це щоб наше населення було свідоме, щоб воно навчилося сортувати сміття. І ну, проблеми такої, як з, наприклад, баками сміттєвими, такої нема, тому що наша влада вона нас повністю підтримує в цьому питанні. Ланівці взагалі місце, місто, в якому немає багато сміття. У нас майже на кожному кроці стоять сміттєві контейнери, але дуже важливо, щоб люди самі розуміли, як важливо бути екологічно освіченими і екологічно свідомими. Щоб не кидати сміття просто повз урну, а саме в урну і сортувати сміття, починати з себе. Це і сировина ж для переробки, то саме теж головне, що не просто ми сортуємо для того, щоб сортувати. Що це а як, зокрема, от в школі і, зокрема, фактично після тренінгу ви казали, що у вас є велика команда та учнів, вчителів, які це все підтримують, як вони реагують на це? Чи загалом, ну, ви знаєте, буває така ситуація, та ми собі там поговорили, вчити, урок відвели, вчителі, там, якщо там якийсь урок отримали, оцінки високі, все нормально, а потім воно йде і таке, ну, зморозиво, наприклад, цю обгортку розкидає і все одно розуміє, що таких ситуацій багато. От як загалом учні? Ну, чи бачите от, дійсно, що от, будуть якісь позитивні фідбеки з того моменту? Так, звичайно. Останнім часом ми дуже часто бачимо, як... От твої однокласники, от як? Ні, ну у нас в школі, Лесте, продовжу мою думку, що встановлені на кожному поверсі сміттєві баки. Сортують відходи. І там сортують органіку, пластик. Вже в школі? Так, на кожному поверсі нашої школи ми зразу, коли приїхали... І в першій школі так само. І в першій школі також це встановлені, ці сміттєві баки. Де сортується папір, картон, пластик, поліетилен і органіка. Зрештою, це насправді дуже правильно, що з юного віку діти звикають до таких речей. Ви сказали про те, що зовсім скоро, у вересні, якщо я не помиляюся, будуть проводити лекторії такі ознайомчі. І першим кроком це є от пояснення людям, що дійсно сміття потрібно сортувати. Який наступний крок після цього? Мар'яна, можете розповісти, що нас чекає в вересні? Вересні нас чекає дуже велика робота. На початку вересня, саме нового навчального року, ми з нашою командою, з командою наших однодумців, плануємо провести дводенний тренінг, на якому перший день це буде із запрошенням спікерів, такий теоретичний. Ми плануємо запросити представників мерії, комунальної служби, санепідемстанції, редактора районної газети та директора районного радіомовлення. А вже на другий день ми вже плануємо розпочати збір сміття на визначених локаціях та очистити наше місто від сміття. Тобто це буде проведення різноманітних суботників? Але так. Ми оцим заходом ми маємо об'єднати повністю нашу всю громаду. Тобто не просто наша школа має вийти це зробити, а ми маємо визначити локації в кожному населеному пункті нашої громади. Тобто це такий проект, який об'єднує всіх для вирішення однієї проблеми, яка виникає. Це сміття. Ну і влітку в нас ще завдання визначення саме оцих несанкціонованих сміттєзвалищ. Тому що поза межами міста в нас це проблема. Викидається сміття в будь-яких місцях. Наше зараз завдання виявити ці місця і якось працювати от саме на ліквідацію цих сміттєзвалищ. Ми наших дітей навіть налаштували на те, що одні будуть відпочивати влітку, а ми будемо працювати, що будемо ходити і саме робити моніторинг нашої території. Так, також ми закликаємо всю громаду нашу до підтримати цей екологічний проект, також приєднатися до всіх, не тільки всі, взагалі, кожне місто почне з себе, так ми можемо подолати ці екологічні проблеми, які існують в Україні. І також, наприклад, ще є такий проект замість летючого непотребу «Алея Троян». Наша школа його також підтримує, і 11-клас класники також долучились, 9-класники, вони замість шариків, вони купують троянду. Кущ, вже цього року. Вже посаджено і садить, наприклад, троянди. Також нас підтримала Краснолуцька школа, тобто це початкова школа,
навіть учні 4 класу вже нас підтримали, вони випускники. То це фактично підтримує того флешмобу, який, зокрема, так, і Так. Ми, наші діти зразу, коли переглянули оцей відеоролик Вінницької школи, вони зразу самі прийшли, звернулися і відзняли, тільки започаткували алею Троянд на території школи. А стосовно тих проєктів, які от ви мали свій план, у Києві різні школи також представляли свої от плани. От можна було щось таке підгледіти, не знаю, не скажу вкрасти, але запозичити для вкілення. Просто для багатьох головною проблемою було взагалі сміття. Для нас це не було головною проблемою, для нас більша проблема – це вже роздільне дійсно сортування сміття і, відповідно, здача вже цієї вторинної сировини. І друга наша частинка проблеми – це несанкціоновані сміттєзвалища. Тобто, ну, кожне вибирало, десь була річка забруднена, десь берег ставка. В нас трошки вже ці питання вирішуються, тому ми, ну, звичайно, долучаємося, але для нас то не було такою локальною проблемою. До мене питання до учнів. От я вже розумію, що це на волонтерських засадах, так. Як під нагайкою робите, чи це вже ваш усвідомлений вибір? Ну, я жартую, звичайно, це кажу, не переживайте. Ми все робимо добровільно, тому що нам теж дуже важливе наше місто і як, ну, щоб воно було екологічно чисте. Ну, захоплює. Я ще хочу сказати, повернутися до тих планів, які ми вже зробили. В нас учні 5 класів разом з батьками, і я дякую батькам, вони долучилися до акції, які ми оголосили «Потрібне з непотрібного». Такі надзвичайні гарні вироби діти робили. Ми на своїй сторінці в Фейсбуці, де наша група «Zero Waste Ланівці», там є світлини про ці вироби, які зробили діти. Вони робили стільчики, вони робили вази, вони робили годівнички, вони навіть з корочків зробили ємкість для приправи. Я питаюся, що це таке? А коли йдете в похід, от дуже добре, там дійсно вони розкручуються і туди можна засипати всі спеції. Так, взагалі всі фото, вся інформація є в нашій сторінці офіційній у Фейсбуці Zero Waste School Ланівці, і всіх небайдужих, які хочуть підтримати нас, долучитися до нас, просимо заходити. Там більш детальна інформація. Ну, підтримувати, так? Так, звичайно. Розпочаті справи наші. Друзі, бажаємо вам, нехай розпочаті справи вдаються якнайкраще, хай все вдається, все буде добре. Знаю, як це відбувається в дітей, вони знову ж таки виростуть, то нехай ви вже готуєте для себе зміну. Серед тих самих п'ятикласників, які зараз роблять такі чудові речі з, так би мовити, тих, які би могли би піти на сміття. І надіємося, завдяки саме таким проектам, саме таким інноваціям, ми будемо мати чистішу планету, усвідомленіших людей. І дуже часто потрібно зважати, що сміття, в першу чергу, це не довколишнє, а те, що в нас в голові. Якщо в нас в голові не буде сміття, то і сміття не буде навколо нас. Дякую. Дякуємо вам. Дякую. Дякую. Ви підтримуєте також.